У Ковалі стартує проект громадського бюджету. Понад 1 мільйон гривень з міської казни направлять на фінансування ваших ідей. Таким чином, кожен може долучитися до покращення життя в громаді. Друзі, запрошую вас до участі в громадському бюджеті Ковальської територіальної громади. Що таке громадський бюджет? Це дієвий фінансовий інструмент в руках активних громадян. Якщо у вас давно є ідея щодо благоустрою вашого населеного пункту, якщо ви мрієте про цікавий музичний фестиваль чи спортивний майданчик, пишіть проєкт. На їхню реалізацію в міському бюджеті передбачено 1 мільйон гривень. Починаємо приймати ваші заявки з 1 травня. Переможці визначатимемо шляхом відкритого голосування. Тож, успіху і перемог вашим проєктам! Ковальчани мають право вирішувати, як покращувати свою громаду. Це право закріплене законом про місцеве самоврядування. Тож, свої ініціативи може подати кожен житель Ковальської громади, який досягнув повноліття та детально розписав задум. Від ідеї до витрат на його реалізацію. Проєкт повинен бути спрямований на вирішення певної проблематики у одній із таких сфер. Безпека та громадський порядок, комунальне господарство, дороги, тротуари і парковки, велопарковки та велодоріжки, можливості для людей з інвалідністю, енергозбереження, екологія, туризм, культура, спорт. На все про все із бюджету Ковальської громади цьогоріч виділили понад 1 мільйон гривень. Максимальна вартість одного проєкту не повинна перевищувати 150 тисяч гривень. Мінімальна – 50 тисяч. Подавати ідеї можна впродовж травня. Зробити це можна на сайті електронного сервісу громадських бюджетів, обравши в розділі «Місто Ковальську громаду» розділ «Громадський бюджет». Чи у пункті супроводу в ЦНАПі за адресою вулиця Незалежності, 73. Далі конкурсна комісія їх проаналізує, і з 1 по 10 липня мешканці громади зможуть проголосувати в інтернеті за будь-яку з ініціатив, які пройшли відбір. Більше про всі етапи та умови конкурсу можна дізнатися на сайті Ковальської міської ради в розділі «Економіка. Громадський бюджет». Не зволікайте, змінюйте нашу громаду на краще!